Праву руку Ремзана Кадирова, депутата Російської Держдуми Адама Делімханова, важко поранили в Україні. Про це повідомляють російські воєнкори. Вони пишуть про те, що в колону, яка була біля криміної, влетів снаряд від Хаймерс. Мовляв, українці у такий спосіб поквиталися із правою рукою Кадирова. Кадиров, звісно, у шоці у шоці, і російські воєнкори, бо вони пишуть про те, що Позиції там, де були російські військові, були здані вагнерівцями. І тут найцікавіше, що павуки починають уже один одного вбивати в цій скляній банці під назвою Російська Федерація. І павука Кадирова убив павук Пригожина.